Всім доброго дня! Ми з України. Сьогодні в нас 11 січня 2024 року. Всесвітній день, дякую. Я дякую вам всім, що дивитесь. А ми, як завжди, обливаємося. Ви знаєте, хочу вам показати. Оце зранку хотіла налити відро води, замерзло на кістку. Це, щоб ви розуміли, який у нас зараз морозець. Ну що? Все? Обливаємося, да? Як каже мій сусід, зовсім не холодно. Пробуйте. Не бійтеся. Трошки сніжить. Що, мої хороші? Ніхто ще не ризикував. Не пробував. Ризику абсолютно ніякого. Ще раз дякую. Всіх дуже люблю. Хто мене дивиться і лайкає, тому велике цьом, кіс. Люблю всіх. Загартовуйтеся. Коли складається така ситуація, що або дуже хорошо, або дуже погано, це якраз те. Пока-пока.